Отже, в попередньому відео ми зробили стаби для наших АПП. Зараз ми зробимо, які білдуються звичайним растом. А зараз ми розглянемо задачу третю. Створення пайплайну вже на нашій VPS. Тобто ми зберемо ті самі наші заглушки для бота і нашого воркера на GTE, аби мати повний каркас. Це я в попередньому робив на моєму боті для Telegram Blackout Plug GTE Pipeline. Виглядає він буде приблизно ось так. Це Quality Gate ми зараз робимо, тобто де просто буде збиратися в девелопер-версії наш застосунок, запускатися тести, якісь кавереджі, те все те, що ми вже, в принципі, там додамо. Для цього нам потрібно зібрати докер-файл з нашим Rust environment. На базі в даному випадку ми його зберемо на Bookworm. І додамо і доінсталимо туди всі LLVM, тули, питони, гіти і інші утиліті, які нам допоможуть збирати наш застосунок і запустити наші тести. Ну, з таким тобто я даю кодексу посилання на цей Blackout, вже мою версію, яка вже відпрацьована, і, в принципі, прошу, якщо там що, заапдейтити версію Rust, бо в нашому проєкті вона трохи застаріла. Ну що, даємо ми це завдання, і поки він виконує, подивимося, що у нас там ще в нашому трекері є. Отже, оця наша задача має свої acceptance критерії, тобто це сам пайплайн гітейський workflow, якісь темплейти і репорти для нього, і перевірка secret scanning через GTLX. Ну і наша докерізація. Що нам потрібно буде для того, щоб ми зараз бачимо оцей GTR репозиторій, він ще пустий, нам його треба додати до нашого локального environment, як якийсь upstream. Зараз у нас main original git репозиторій на ремоуті тільки GitHub. Ми додамо його через source 3, я додаю, можна і це через командну строку Git. Ну, тут, в принципі, я використовую як альтернативу. Ми додали ось наш ремоут, назвали його GT, не обов'язково назвати його upstream, можете як завгодно. І так як у нас тільки один бранч, то проблем з їхніх синхронізацією між нашим main GitHub і його форком на GT, який формально є форком у нас зараз, ну, немає. В принципі, все ми залили наш GT, синхронізували main branch з тим, що було. І поки що дивимося, що наш кодекс вже запустив білдинг цього докер-файла для Rust, тобто цього environment Rust, в якому буде збиратися наша dev-версія для дебагу, і тестінга і перевірки кавереджа коду. Тобто доволі буде тяжкий, великий SDK натягнутий. Ну, це взагалі ці SDK для тестування, вони запуску великі в будь-якій мові програмування, і в .NET, і в Java, там вони тяжкі. Тут він теж вийде. Але ми його можна було не робити локально, але, в принципі, краще перевірити перед тим, як це все запускати на вже реальній VPS-ці. Ми його зразу збираємо по архітектуру AMD 64, тобто це Intel x86 архітектура, вона не для моєго MacBook. Ну, подивимося, як воно, в принципі, зібрати ви можете на будь-якому. От з цими командами ми будемо запускати.
не запускати, ми інсталюємо наш Rust environment і використовуючи цей докер, де вже всі наші тули будуть, ми будемо просто посилатися в цьому докері на volume, який буде на нашій віртуалці, вже в нашій репозиторії, і виконувати якісь команди вже в шелі цього докеру. Ну, щось схоже, напевно, якби ви це робили в development контейнері, dev-контейнерах. Ну, тільки ми не використовуємо сам dev-контейнер, а просто будемо визивати команди цього environment прямо через докер. І вони тільки будуть виконуватися там, а вже мапити на наші репозиторії. Це робиться для того, аби не ставити всю цю інфраструктуру і не залежати від неї прямо на ваш environment на VPS. Бо в мене на VPS там різні проекти, різні environment, і я не хочу їх запорушити. Це от наш Rust-тест, в якому, в принципі, ми будемо визивати сам цей код для тесту. І ось він вже нам нагенерив наш main YAML, якийсь є вже тут. Тобто каркас нашого flow, де ми білдимо тести, як ми бачимо, Git вичекується ручними, бо нормальних екшенів у Git є, вони можуть використовувати гітхабовські екшени для чекаута репозиторії, але вони дуже займають багато місця, там треба, щоб стояла нода на вашій environment. І ось тут ми визиваємо цей, от, те, що казав, наш Rust-тест, який буде визивати безпосередньо ці команди для білда наших аплікейшенів і їх запуску їхніх тестів. Всі environment на бранчі ми беремо прямо з цих environment variable, які нам передасть VPS через GitHub. GitHub Base це аналог бранча в GitHub, який ми будемо вичекувати. Ну, в даному випадку ми робимо для мейна, тобто це буде просто мейн. Ну, в принципі, воно більш-менш схоже дуже на GitHub, є відмінності, можна ці відмінності знайти на безпосередньо сайту GitHub, які, якщо ви хочете там отримати якісь додаткові інформацію у вашому репозиторії, щоб її викачати і або там з чимось порівняти і таке інше. В даному випадку ми наш Quality Gates контейнер мапимо прямо на вичеканий до цього ресурс наших аплікейшнів. Тобто ми його не викачуємо внутрі. Так, дивимось, що він там запропонував. Ну, хоче, щоб ми його запустили. А так, от він його збілдив в платформі x86 для AMD. Я, в принципі, не впевнений, що він запрацює. Раніше воно не працювало, навіть на розетці. Ну, схоже, в нових версіях докера може спрацювати. Давайте таки спробуємо. Це, якщо б ви це робили виключно для локальної роботи на macOS з M1 і ARM архітектурою, то вам потрібно було по-іншому збирати, звичайно, під ваш CPU, який на Apple-ський M1 там, до 5. І воно б пропрацювало набагато швидше. Зараз ми, в принципі, тестуємо той варіант Docker environment в докері, який безпосередньо буде працювати на нашому VPS, тобто з тієї архітектури. Як я казав раніше, вони в мене таки не заводилися, там треба було щось доставляти, а зараз бачимо, воно працює навіть і так. І це все кодекс робить, сам запускає, сам білдить вже ці докери і таким чином робить перевірки, щоб зменшити якісь ітерації, які б не працювали. Ну, давайте ми ще запустимо ці тести вже локально, те, що він робить в своєму сандбоксі. Ми зараз прямо його спробуємо запустити. Бачите, воно проходить навіть тут дуже швидко. Ну, швидко, тому що в мене вже там була збілджена частина
Ну, і там, в принципі, нам і білдити особливо нема чого, у нас заглушки на ЗПП, але вони пройшли всі тести, кавереджі, ну, тобто наш Docker environment для тестування і запусків тестів готовий і працює. Так. Зараз ми ще хочемо перевірити GTLX, це нам пропонує кодекс. Ну, цей докер у нас таки відпрацював, займає, як ми бачимо, 3 майже з половиною гігабайта, це досить багато. Можливо, якби ми збирали виключно під ARM, він би був трохи менший, а тут, мені здається, все одно не менше 3 гігів. Ну, давайте ще перевіримо наш код на GTLX, щоб, в принципі, теж зменшити непотрібні ітерації і запуски вже на VPS. Тобто зараз, в принципі, кодекс перевіряє на локальній версії нашому Word3 все, що він пропонує запускати в пайплайні нашого VPS, що ми там в цьому shell-тесті зробили. Так. Ну, він знайшов помилку. Ну, в memory security leak, тобто наші токени в нашій тестовій документації, це, в принципі, нас не дуже цікавить. Тому ми попросимо його проігнорувати це. Бо це не ліки, це екземпли, як має бути використані, наприклад, наші API. І кодекс зразу полізе в папку з вашим репозиторіям, і GitLix Ignore додасть всі ці строчки, які зараз ми йому попросили, тобто за вас. Це він все робить автоматично, і, в принципі, більше наступний запуск GitLix не буде вже туди скаржитись на ці строчки. Звичайно, це треба робити тільки для... І нам попросив видалити те, що він вже перетестив. В принципі, на цьому він вже згенерив навіть цей наш gitignore, бачите, він додав в нашому темплейті для API виключення, проапдейтив, додав якусь інформацію по пайплайну, як білдити в README, додав наш Git реальний репозиторій, посилання на нього, і які команди він буде там використовувати в цьому ран-тесті, як ми бачимо, він там пропонував. В принципі, вам не обов'язково писати такі shell-скрипти, ви можете, я раніше це робив прямо в самому Git Overflow directly, ну, там не сподобався мені output, який виводився shell-ом, і було складно контролювати, як ці тести в паралелі працюють, і послідовності, тому я, в принципі, за декілька ітерацій мені там з кодекс згенерував такий тест, там Shell я так поки що використовую. Принаймні, поки що. Ну що, зараз ми можемо це перевірити, ми закомітимо це все в наш локальний мен і наш новий Git Flow. Я задейтим документацію, це наш Docker Rust Environment і наш безпосередньо тест, який буде запускатися з перевірками для security. Ставимо якийсь коментарій на наші зміни. Ми це вже виконали і пушимо. Пушимо спочатку ми це в наш GitHub, там у нас ніяких Gitflow немає, тому там нічого не буде працювати. І можемо зразу пушити і на наш апстрім, який ми назвали Git, теж в main. В принципі, все. Ну, я, чесно кажучи, в такій структурі вже майже не використовую. Ну, бранчі просто з мейнами працюють з різними форками. Ну от, наш екшен, він відпрацював, як ви бачите. В нас є білд-тест, те, що ми казали, з степами, де він викачує, запускає наш quality gate з нашими виводом наших тестів, які пройшли. В даному випадку це все зелене. І артефакти. В артефактах він там зберігає результати тестів і всяких quality gate'ів і GitLeaks. Ось вони там, бачите, артефакти у нас є. Quality, GitLeaks, і якщо там дуже потрібно, їх можна викачати і потім перевірити якимось дизайном. 2 хвилини він нас там збирав.
і передавав нам GTA токени для того, щоб ми там викачали це локально командами GTA. Більшість інваріантів, як ми казали, ми взяли вже через самого GTA. В принципі, все. У нас є свій побудований workflow, тепер ми можемо робити наші зміни і перевіряти кожен раз, що воно відпрацює на нашому VPS-сервері. І поки що нічого продуктивного ми не давали, якихось фічей аплікейшну. Це все наш каркас, але вже не тільки локальний, а й на ремоуті. Залишилось додати, почати вже наступну задачу. Тобто цю ми виконали. І, в принципі, нехай він її вже помітить як completed. Зараз ми його попросили. Він має проапдейтити нам трекер, хендофи. Ось ми бачимо, що він її вже перемістив. І надалі ми можемо вже взятися за справжні задачі, як то реалізацію нашого застосунку, самого бота, запису і інших наших фіч.